знаєте, питань до мене не було, бо якби були питання, то звільнили раніше. І саме звільнили після з'їзду партії без пояснень, без зустрічі, без нічого. Тобто мене не викликали, не сказали нічого. Просто звільнили і через 4 дні призначили Геннадія Геннадійовича. Просто поставили до відома, що вас звільнили? А я навіть не знала. Я вранці відкрила інтернет і прочитала указ президента в інтернеті. Я прочитала. За 5 місяців мені ніхто не телефонував і не питав, що ти, як ти. І мені ніхто не казав, що мене звільняють. Я просто вранці відкрила інтернет і побачила в інтернеті. Ніхто зі мною не говорив навіть на цю тему. Ніхто мені не пояснив, чому. Тобто, президент може своє бачення, тобто я не хочу обговорити його бачення.